Реактивний вогнемет «Жміль» та РПГ – такі вбивчі подарунки прилетіли із ворожого боку у новорічну ніч. На них ще лишилися привітання нашим бійцям. Нашим бійцям повезло, що от із «Шмілей» не попали, тому що криворукі були стрілки. В общем-то, не попали по їх позиціям, і це їх спасло, тому що це дуже серйозне оружие. Більшість експонатів виставки – зброя, яку використовує ворог проти українських бійців. Це уламки від градів, ураганів, смерчів, ракети, танкові снаряди. Ряди та касетні боєприпаси заборонені Женевською конвенцією. Усе це збирали в Пісках, Авдіївці, Опетному, Широкиному та Гранітному. У нас є російські паспорти росіян, котрі загинули в 20-х числах січня під Донецьким аеропортом на позиціях Дикі Качки Зеніт. Є якісь там бумажки, що вони гасили кредити, їх фотографії, їх дітей, їх шеврони, російські прапори і їх колядські стрічки. Я там буваю кожного тижня. Коли сюди попадаєш, знову це нагадує передову, знову це нагадує війну. Це наша історична пам'ять і те, що зараз започатковано нашими друзями, волонтерами, воно має пройти через роки, через десятиліття, через віка. То є наша історія, то є наша пам'ять. Ця виставка, перш за все, нагадування, що в країні йде війна. Адже попри паперове перемир'я на Сході, продовжують гинути українські вояки. К сожалению, у нас присутствует большая официальная пропаганда о том, что все у нас хорошо, мы скоро всех победим, армия вооружена, обута, одета, накормлена, на фронтах все в порядке. Но, тем не менее, каждый день продолжают погибать люди. Люди мают воочию бачити, чим стреляють росіяни, російсько-терористичні війська, що саме відбувається. Ці руїни на фотографіях, які зображені, вони дуже популярно показують, що війна далі триває. І все ж таки, незважаючи на неоголошеність цієї війни, нам треба та мобілізація, з якої я починав, мобілізація всіх внутрішніх ресурсів нашого народу. Волонтери вже міркують над тим, як організувати виставку на лінії вогню і в інших містах України. А поки у Дніпропетровську побачити на власні очі експонати можна до 23 червня включно. Вхід безкоштовний, але кожен може допомогти, купивши на аукціоні своєрідний сувенір. Вторговані гроші підуть на армію. Евеліна Михайленко, Максим Бодриченко. Новини 9 каналу.